Існує кілька способів для того, щоб роз'яснити для себе, який саме голосний треба написати у слові. Отже, перший спосіб. Ми можемо, як, наприклад, в сумнівному складі першому в слові «сестра», ми не знаємо, як написати «сестра» чи «сестра», ми будемо змінювати форми цього слова, а форми слова, тобто, чи за відмінками, чи за числами будемо змінювати це саме слово. І будемо добирати таку позицію, коли цей сумнівний голосний опиниться під наголосом. Як, наприклад, у варіанті «сестри». Вже цей самий сумнівний голосний звучить чітко, бо він під наголосом. Тобто, це і є перевірочне слово до слова «сестра». Отже, якщо в слові «сестри» пишеться «е» і це точно, бо під наголосом, то і в слові, де сумнівно він звучить, ми також напишемо «е». Або «голубка». Наступний склад в слові «голубка» наголошений «у». Відповідно, тут «о» надзвичайно наближається до «у», як і в слові «кожух» чи «зозуля». Але ми можемо в даному випадку чітко перевірити це слово, змінивши його, зверніть увагу, «голубка» жіночого роду, «голуб» чоловічого, просто змінили те саме слово за родами, і вже «о» опинилось під наголосом. Отже, як в слові «голуб», так і в слові «голубка» ми будемо писати «о». Це перший спосіб. Змінюємо форму слова. Просто форму того самого слова. Інколи це не допомагає, не вдається перевірити таким способом слово. Тоді ми добираємо спільно кореневі слова. Але завдання в нас те саме. Ми повинні так змінити слово, дібрати таке спільнокореневе слово, в якому сумнівний голосний знову таки опиниться під наголосом, але вже в іншому спільнокореневому слові. А відтак, якщо ми доберемо таке слово, як, наприклад, сумнівне голосний сумнівний в слові «втекти», «е» чи «и», перевіряємо словом «втеча», відповідно, і в сумнівному місці нашого слова контрольного, ми також будемо писати «е», як і було в спільнокореневому слові. Наприклад, слово «зупинити» чи «зупинити» чи «зупинити» наголошене «зупинити» інший склад наголошений. Відповідно, шукаємо, добираємо, змінюємо корінь так, щоб дібрати спільнокореневе слово під наголосом з сумнівним голосним. Знаходимо слово «зупинка». Відповідно, і «зупинити» ми напишемо також через «и». Третій спосіб, який може допомогти нам впоратися із сумнівним голосним. А саме, якщо ми, змінюючи слово чи добираючи спільнокореневі слова, будемо спостерігати явище так званого випадання голосного сумнівного, то в такому випадку ми повинні пам'ятати, що випадати може лише голосний «е». «И», наприклад, ніколи не випадає, як слова не змінюю, як не добираю спільнокореневі слова. Я маю на увазі ось дещо – «справедливий» чи «справедливий». Поки що сумніваємось. Але, дібравши спільнокореневе слово «правда», ми помічаємо, що ось це місце – сумнівне. В даному випадку в слові «правда» взагалі випав, немає того голосного «е», який був би в слові «справедливий». Наголошую, якщо він випадає, то це може випадати тільки «е». Відповідно, ми напишемо в слові «справедливий» літеру «е». «И» ніколи випадати не може, як би ми слова не змінювали. Так само слово «палець». «Палець» чи «палець», сумніваємось, добираємо слово, форму цього самого слова «пальця», де «е» вже випав, значить той був «е», бо випадати може лише він, і тому дописуємо впевнено літеру «е».